У понеділок, 7 жовтня, в Народному домі міста Тисменці відбулись урочисті проводи юнаків району до лав Збройних сил України. Це вже стало доброю традицією у Тисменницько-Тлумацькому об'єднаному військовому комісаріаті проводити урочисті проводи юнаків до війська. Адже захист вітчизни, незалежності, територіальної цілісності України є священним обов'язком кожного її громадянина. На легку та добру службу новобранців поблагословив і окропив їх святою водою отець Іван, священник монастиря святого Андрія Первозванного. Військовий комісар Тисменницько-Тлумацького об'єднаного районного військового комісаріату Ігор Гаврилюк дав юнакам настанови. Ви дійсно перед тим, як сидіти в цьому залі і проводити ті урочисті проводи і бути присутніми на своїх урочистих проводах, ви прийшли, самі це відчули на собі, величезний тест. Тест проходження того профвідбіру, тест проходження медичної комісії, як у нас в районі, величезну кількість обстежень, до обстежень. І як районною призовною комісією, так і обласною призовною комісією. На сьогоднішній день кожен із вас тут сидячий, визнані придатними до військової служби, не маючи права на відстрочку. І вам вручена повістка, бойова повістка, так кажучи, в народі, до війська. Тож хочу вам побажати міцного здоров'я, поваги до тих командирів, з якими ви там зустрінетесь. Поваги один до одного, поваги до тих таких же самих призовників, до таких же самих хлопців, але хлопців українців, іменно з України, з якими ви будете проходити службу. І перед тим, якщо щось зробити, комусь щось сказати, комусь нагрубити, нахамити, то ви ліпше подумайте, що ви робите. Подумайте, як то є пословиця, перед тим, як відрізати, то ліпше 7 разів треба то відміряти. І дійсно, якщо ви будете думати, що ви робите, думати то, що ви говорите своєму начальнику, говорите тому своєму колезі, з яким проходите службу, повірте, у вас все буде прекрасно. Від районної влади юнаків привітав заступник голови Тисменської районної державної адміністрації Олег Мельник, який, вітаючи призовників, закликав чесно і віддано служити державі, не посоромити своєю службою район та повернутися в рідну домівку цілими та неушкодженими. Від батьків з напутнім словом виступила Ярослава Бойко. Ось і виросли наші сини. Незабаром їм доведеться на рік залишити рідну домівку, щоб виконати свій конституційний обов'язок – стати на захист нашої рідної України. Ви станете під прапор держави і отримаєте зброю. Міцно тримайте її в своїх руках, щоб ніхто не міг посягнути на нашу вільну Україну. Завжди пам'ятайте про святе почуття дружби між своїми товаришами по службі. Ні словом, ні ділом не допускайте негативних вчинків армійських колективів. Армія є армія, де порядок і дисципліна понад усе. З неї, як правило, повертаються загартовані, дужі і змужнілі. Закликаю вас, дорогі синочки, свідомо, за велінням совісті, присягнути на вірність народові України, віддати свої сили та знання зміцненню Збройних сил України. Служіть чесно і добросовісно. Незалежність держави повинна бути в надійних руках. А ми, матері і батьки, будемо вас чекати, зігрівати ласкавим словом та при зустрічах теплотою своєю. Нехай вам Бог допомагає завжди і усьому. Про власний досвід служби розповів Андрій Стефанишин, який нещодавно повернувся зі Збройних сил України. Хочу привітати вас цим визначним днем у вашому житті, початком військової служби. Служба в армії – це дійсно школа мужності. Я призвався восени минулого року. Був відправлений для проходження військової служби в місто Яворів Львівської області. Потрапив у хороший колектив, де були добрі та чинні командири. Хочу привітати вас, побажати вам чесності у військовій службі, мужності. Бути хорошим, слухати своїх командирів, дорожити мундиром.
Доброго настрою своїми піснями подарували присутнім Ірина Федчук та Діана Шатарська. Треба зазначити, що цьогорічного призову 32 юнаки жителі нашого району поповнять лави Збройних сил України, а ще 35 новобранців до війська відправляє Тлумаччина.